Хоч би привітався хто-то. Чого це привітання? Рада бачити. Взаємно. Як добрався? Нормально, живий, здоровий. Здорово. А Мерлин Монро видел? А вы чем, если не секрет, занимались в Чехии в плане профессии? В Чехії я працював спеціалістом по експорті. Робив експортні папірки, контакти з клієнтами B2B. И в Беларуси планируете продолжить? Я поки нічого не планую, я думаю, як побачити мою сім'ю не на 2 секунди, а нормально, як бути з моїми дітьми. І думаю, зустрітися з сябрами, порозмовляти з сябрами. І думаю, 4,5 роки – це вельми серйозний термін поза Білорусію, я ще раз кажу. І я хочу просто зрозуміти, що в Білорусі відбувається. Мені особисто вельми приємно було би працювати в сфері бізнесу, але, як ви ведаєте, в Білорусі, працюючи в сфері бізнесу, можна сісти на шмат худшей і на шмат більше, ніж заболіти. Тому поглядім, у будь-якому випадку у мене вельми шмат ідей, буду глядіти, що з цих ідей можна реалізувати в Білорусі, що ні.